Вітаю на годиннику 13:00. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано 6 нових випадків захворювання на COVID-19. Серед них троє жителів Кам'янця-Подільського, двоє у Кам'янець-Подільському районі, один у Дунаєвецькому районі. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, станом на 12:00 в області офіційно зареєстрованих 430 випадків на COVID-19. З них 208 осіб одужало, з яких 41 пацієнт за останню добу. Це жителі міста Нетішина, які лікувалися амбулаторно. Від початку пандемії маємо 10 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 424 випадків COVID-19. 30 мільйонів гривень недоотримав бюджет Кам'янця-Подільського за період введення карантинних заходів, повідомив Суспільному заступник міського голови Вадим Савчук. За його словами, після пом'якшення карантину відчинилися два музеї «Просто неба» – «Старий замок» та музей «Мініатюр» – «Замки України», які за два тижні адаптивного карантину відвідали кілька сотень туристів проти кількох десятків тисяч минулих років. Вадим Савчук додає, з 1 червня мали б відновлювати роботу готелі і заклади харчування. Та наразі в Кам'янці-Подільському і районі спостерігається спалах інфікування коронавірусом. Зараз тимчасово не працює терапевтичне відділення міської лікарні та одне з відділень перинатального центру. Заступник міського голови розповідає, медиків, пацієнтів та контактних осіб тестують, а приміщення дезінфікують. Директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Петро Гаврилюк каже, якщо за вихідні кількість інфікованих не збільшуватиметься, з 1 червня планують відкрити інші музеї з дотриманням санітарних вимог, масковий режим, дезінфекція та обмеження відвідувачів. З окуточок у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана відновив свою роботу після послаблення карантинних заходів. Про це Суспільному розповів головний інженер комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Тарас Панасюк. Додає, у зоокуточку проживає більше 20 видів тварин. Аби їх побачити, відвідувачі віднині мають дотримуватися карантинних заходів, який саме у нашому сюжеті. Хмельничанка Тетяна разом із донькою чекали на послаблення карантину, адже полюбляють відвідувати зоокуточок. Ми відвідували зоокуточок минулому році, дуже любимо сюди ходити, з дитиною дуже подобається. Любимо ще того, що тут тварини живуть. Це не такий зоопарк, ну, який просто приїжджає, який перевозить, а тут саме тварини живуть, і він тут бачив, що дуже добре. Головний інженер комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Тарас Панасюк розповідає, що намагається дотримуватися санітарних вимог щодо відвідування зоокутка. Розмежували, якщо черга до каси зоокутка, через 1,5-2 метри є відмітки, де люди мають ставати перед заходом в зоокуток, дезінфікують руки і обов'язково після відвідування зоокутка люди теж можуть дезінфікувати руки, роблячи для дезінфекції у нас на касі. Касирка зоокуточка Любов Любицька розповідає, що кількість відвідувачів трохи зменшилася через карантин. Будні дні набагато менше відвідувачів, ніж було попередні роки, але в вихідні дні трошки більше людей. Це наша робота, звісно, залежить від погоди. Після послаблення карантинних заходів змінився графік роботи зоокутка, додає Любов Любицька. Проте ціна квитка залишилася така ж, як і в попередньому році. Працюємо з 10 до 18 годин. Дорослий квиток вартує 20 гривень, дитячий – 15 гривень, дітки до 3 років заходять безкоштовно. Більше 20 видів тварин налічується у зоокуточку, додає головний інженер комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Тарас Панасюк. Є птахи, є дрібна рогата худоба, гризуни, ну, у нас медвідь, потім кролики, хір, яструб, соків, круки, вівці, кози, борсуки, лисиця чорнобура. Хмельничанка Ірина живе за містом. Разом із донькою до карантину кожного місяця приходили, аби погодувати улюблених тварин зоокуточка. Так, дитині дуже приємно тут бувати. Мені подобаються звірі, ведмеді. Молодята Ксенія та Михайло не перший раз відвідують зоокуточок. Відвідували, були декілька разів. Наш улюбленець Мішка тут було в минулому, за минулому році було навіть три їх, а зараз, на жаль, один.
Це одне з найкращих місць, яке ми відвідуємо часто. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин у нашому наступному випуску о 17:00.